Максима, вітаємо з поверненням. Сьогодні, напевно, особливі відчуття, не лише перше тренування у новому році, а й після тривалої паузи такої. Так, да, дуже радий, як сказати, це не повноцінне поки повернення, але дуже радий доєднатися до команди, зайти на рідну базу. Трішки відчуття ностальгії присутнє, тому позитивні емоції. Як оцінюєш зараз свій стан, через що довелося пройти, як відбувалося відновлення і що маєш ще зробити, аби відновитися повністю? Ну, я зараз починаю потрошки працювати на футбольному полі, тому це мій тільки другий вихід сьогодні на поле. Пройшов, можна сказати, важкий шлях, але вже хочеться повернутися на поле ще по протоколу ще півтора місяці на повернення в мене. Тому зараз дуже радий, що поїду з командою на збори. Буду працювати з Євгеном Баришніковим, десь з хлопцями і потрохи повертатися, набирати свої футбольні кондиції. Ти так сталося, зазнав травми ще коли Дніпро-1 грав у Єврокубках. Після цього відбулося досить багато подій, як і в житті команди, так і у виступах. Як за всім цим спостерігав з боку від того, як команда опинилася через кризу там таку тимчасову внизу і потім піднялася нагору, як це було з боку спостерігати? Звичайно, я спостерігав за командою, я дивився всі матчі. Можна сказати, що мій прихід в команду відбувся не так, як хотілося, що зазнав такої травми, отримав таке випробування. Але час іде і вже, можна сказати, я на фінішній прямій до повернення. А за хлопців можу сказати, що вони достойно вийшли з цієї ситуації. Додали в агресії, додали в результатах. І на деякі матчі я приїжджав, на Полісся приїжджав. І на гру з «Динамо» дуже гарний був матч, хорошого рівня. Поки я був в Києві на відновленні, на всі футболи їздив, що були в столиці. І цей матч був не виключення і отримав задоволення від цієї гри. З Юрієм Максимовим, чи вже були розмови? Здається, і ти вже в команді півроку, він теж давно, але ви ще не працювали разом, як не дивно, через цю ситуацію з травмами. Так сталося, що якби в команді, але був на реабілітації в іншому місці. Так, познайомилися. Ми бачилися і на матчах, коли я приїжджав на ігри, то познайомилися, спитав, як справи. Я відповів, що знаходжусь в процесі реабілітації, на цьому поки все. Але я думаю, що в майбутньому ще поспілкуємося.